Всім привіт! Презентую вам унікальний лот голки для швейних машинок і для ручної роботи. В лоті 100 штук, ціна лоту 1200 гривень. Є голочки 70-ки, 80-ки, 40-ки, чорні і світлі. От такі, різні високі. І ці. Унікальна ціна 12 гривень, одна пачка, в лоті 100 пачок. Фірма КВМ, Німеччина, ідеальна якість. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом!